Штинкен смердіти. Якщо ви подивитесь зараз на слово штинкен, ви побачите «стінк» стінка. Уявіть стінку, стіну, і за стінкою щось смердить в реченнях. Вас штинг-зо, що смердить так. Зверніть увагу, що тут уже йде не штинкен, а штинкт це відмінювання дієслова. Так, що ми говоримо про щось одне, тому що смердить іде з закінченням т вас штінкт зо Відповідь нах газ» – це смердить газом. «Ес хат ім келя коміш гештункен. Бачимо гештункен кумедне дієслово, це наше штинкен неправильне дієслово, його минула форма утворюється не за правилом, тобто не буде просто «гештінкт», а змінюється І коренева на У додається Г, і звучить так кумедно. І Т в кінці не додається. Ну, є це оця таблиця неправильних дієслів. Хат не перекладається, так як що є в нас дієслово з гет, то це хат не перекладається. І разом маємо з вами. Це в погребі, келер це підвал погреб, так? Келер комішки штункен. Кумедно смерділо в погребі. Мекарн. Мекарн. Нити, крутити носом. Ну, типу, як вона скаже, що ти там нявкаєш, незадоволено бурмотіти. Найкраще це уявити на прикладі кози із казки, там, де коза е, всім жалілася, що вона й не їла і не пила. То оце, оце коза незадоволено мекала діду й бабі мекерн, це нити, постійно бути незадоволеним. Мекарн. І з цим мекати тут класно запам'ятовується. Давайте в прикладі візьмемо. Hör auf zu meckern. Of цеauf, у нас іде від слова aufhören, ми зараз його розберемо. Перестати перестань нити. Hör auf zu meckern. meckern Sie pausenlos. Ви або вони так, Pausenlos – це без паузи, без перестанку. Паузенлос. Передавайте на цьому афферен перестати зупинимося з слові. Є на слово хьорен слухати. Ми хор сидимо з вами слухаємо. А тут офхюрен перестати. Африканці хор перестали слухати, перестали співати і перестали погано жити. Африканці, що включається, то вже перестали ми той хор слухати. Ну, а логічно міняється значення слова, тому звертаємо на це увагу, бо будете чути щось щось там, щось там робити «ауф» і будете думати, що вам кажуть, слухати, але там ще «ауф» в кінці може бути. Ну, от, наприклад, як в першому речення. І Hure bald mit arbeit auf. Якщо не перекласти це дієслово з цим «ауф» у кінці, як перестати, то у вас це речення буде звучати так: Я слухаю скоро з роботою. Боже, нісенітниця. А якщо це «ауф» перекласти словом хюрен, як перестати, то я скоро закінчу, тобто перестану працювати. Друге речення Ich muss mit essen aufhören. Я мушу перестати їсти з їжею перестати. І нижче Sport aufgehört. Бачимо тут наші наушники Г і Т, ав, як відокремлюваний префікс буде перед цим Г, так. Хабен, відповідно, тут не перекладаємо, так якщо є в нас гет це речення в минулому часі. Тобто я перестала спортом займатися. Я перестала зупинилася з спортом. Ну, от таке це офхюрен, вреднувате дієслово. Подивіться, посидіть з ним, так? Можете, можете якісь варіанти свої скласти, наприклад, що там я перестану скоро вже дієту, з дієтою сидіти. Я що там ви ще скажете? Можете сказати, перестану. Музику слухати перестану. Так, Щось собі впишіть своє, щоб ви розібралися і цей ауф спробували в кінці почути і відчути. Афхьорен. Африканці хор перестали слухати. «Ріхен» – Пахнути. Уявіть, як весна, весною земля поорена, рихла земля. Пахне весною, рихла ріхен пахнути. Вишен ріхен розен. Як гарно пахнуть рози, парфум Das parfum riecht глокхен. Парфум зрозуміло ріхт пахне. Пахне знову ж таки, так як там і воняє було сімнах, пахне цимнах Май глокхен це конвалії. Глокхен, глокхе, це взагалі дзвіночок. Розумієте? А Майк Льокхен – травневі дзвіночки, тобто конвалії. І останнє Es richt nach dem Essen. Це пахне їжею. Ямерн. Жалітися скиглити. Жалітися скиглити, стогнати про щось, ой божечко, ка в мене там сусіда, чи там в мене життя, Оце отак от ямерн, так? Подивіться на цю дорогу в ямах всю. І так ми всі в машинах наших їдемо, чи в автобусах, чи в бусах, і киглими жаліємося, які в нас яма на ямі, таке життя в нас. Bitte nicht jammern, будь ласка, не жалійтеся. Ich darf nicht jammern, мені не дозволено жалітися. Ich habe nie gejammert, знову ж таки речення в минулому часі. Є слово jammern в наушниках. І хабе не перекладаємо, я ніколи не жалівся, бо це ні коротеньке, це наше ніколи. Ехцен. Стогнати. Ну, в більшості це ехцен буде як стогнати вже від якогось певного болю. Так? Тому що там мекерн було це вже таким бути вередливим, а тут дійсно стогнати, коли щось болить. Ехцен. Чи втомлена людина тоді ехцен теж. Ну, подивимося на оці ех-цен. Ех, які ценни. Це в нулях стоїть у нас. Стогни, не стогни все одно важко. Ех-цен. Запам'ятаємо його як ех, як е, такий вигук при стогнанні. І цен з десяточкою. Десять раз про «ехкали». Дивимося в реченні. Зі. Я спеціально позначила Зі одною зірочкою маленькою, тому що це вона – «лікт», «нуа» und ехцт. Вона лежить тільки і стогне. Ехцен, як стогнати, є ще в одному варіанті Штонен. Подивіться, якщо його прочитати по-нашому стогнати це ну, повністю німецьке слово у нас. Просто що в німців це читається як Ш, а ми вже її читаємо як С, але стогнати повністю тут є. Ну просто що хана читається штонен. Стогнати. Вагунщонензізо, чому стогнете ви так? Мюрмельн, мюрмель мурмотіти, бурмотіти. Ну так, мурмотіти ми не кажемо, але бурмотіти ми кажемо. так? Я спеціально першу буквочку м обвела в таку Б, тому що якщо ми, ми зараз змінимо на Б, то в нас в цьому от німецькому слові і буде наше бурмотіти, мурмотіти. так? Er sitzt im Sessel ganzen tag und murmelt etwas. Er vin sidit sitzt in Zessel. Zasidemo Chrisle ganz den Murmelt etwas. was murmelst du da? Що ти там? Давайте ці, ці слова вісім цих дієслів візьмемо, подивимося разом, згадаємо їхнє значення. Штинкен за стінкою в нас що робило? Смердіти. Ріхен рихла земля, пахне приємно. Ямерн, яма на ямі, ми жаліємося, скиглимо по дорозі їдемо. Мекерн, коза вередливо жаліється, ниє. Те не так, і те не так і не їла і не пила. Ехцен, згадайте цей ех, і десяточку, і це от вже ми стогнали, але в плані такому болю якогось. Мурмельн, Мурмельн мурмотати, бурмотати під ніс. Штюнен. ще одне стогнати, і ауфьорен. африканські хорми перестали слухати. Перестати щось робити. Пограйтеся саменькі ще раз, зупиніть, передивіться, випущіть. приємного вам запам'ятовування.